то я до тебе, то ти від мене, то ми в чому. Я шаленію та розквітаю, як та зараза, що будь-якийся. І як так можна стару дівчину так гвалтувати у саму душу? Ти сам не бачиш, що я залізла в дубку каліна та почуттів твоєму. Злякав коханням, відкинув звірства, і як паршиве цуценя, сиджу, чекаю, дивлюсь на хліб, коли прийдеш, не доткнеш мене. Не проголубиш, бо приручив давно. І не ненавидиш, і не любиш. Згадаєш хліба, вниз покинеш. А не згадаєш, я руки цілуватиму